Дорогі друзі, шановна громада, підписники каналу Мінітрактор Україна, ми працюємо в будь-яку погоду, ми працюємо в будь-який час. Ви бачите, що ми на цьому каналі вже дуже давно, дуже довго, і до сьогодні ми реалізуємо техніку, доставляємо її кожному клієнту на подвір'я, без жодних предоплат, працюємо. Розрахунок у нас діє тільки після конкретного огляду, коли людина, наш клієнт, яку ми поважаємо до сьогодні, робить повну перевірку трактора, заводить її. Він може повністю перевірити все на наявність механічних пошкоджень, на наявність фізичних пошкоджень, на наявність працюючих всіх механізмів. І тільки після того здійснити... Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт Мінітрактор Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні! Повну оплату трактора і отримати первічний пакет документів і передати свої установчі документи для постановки на облік техніки чи отримання необхідних актів куплі-продажу і подальшої отримки затвердженого сертифікату, який зараз всі компанії, всі постачальники разом загалом намагаються добитися. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є відповідний закон, є відповідна постанова від Мінагрополітики про те, що техніка, самохідні шасі, спеціалізована техніка може тимчасово не реєструватися на момент воєнного стану. Тобто цей закон, цю постанову має знати кожен, хто може стикнутися з патрулем, який може не знати цієї постанови. От. І тоді ті, хто знають закон і відповідають, і діють в межах його, можуть бути на сьогоднішній день спокійними. У нас на сьогоднішній день мається майже вся лінійка техніки, яка була від самого початку. Ми намагаємось утримувати всю необхідний діапазон кінських сил, кабінних тракторів, бюджетних тракторів, люксових тракторів і також продовжувати доставляти, зберігати в відповідному приміщенні, бо вже йде дощ, бо вже йде вітер, бо скоро піде сніг, бо скоро будуть різні перепади температури, мороз, жара. Вона дуже сильно сказується на резинках, на переходниках, на всьому, що підлягає температурному режиму. Тому тут приміщення, в якому зберігалися овочі, фрукти, вони зберігалися круглогодично, і також воно буде нормально сприяти на збереження техніки. Ви це маєте знати. Ну, давайте пройдемося по тому, що у нас є. Все є від 16 кінських сил. Надійшли, от бачимо, кентаври, 160-ті, звичайні, на звичайних, на самих вузьких колесах, саме звичайні, з блокіровкою полуосей, з таким от варіантом, як виносний генератор тут знаходиться, але по бажанню ми можемо його переставити під капот. В остальному трактор повністю мотоблочної системи, мотоблок модернізований, з одноциліндровим двигуном на ременній передачі, який може копати, саджати, орати, фрезерувати, оприскувати, культивувати будь-які ділянки до 1 гектара. 06-21 цей трактор, але вже деякі екземпляри типу кентаврів, вони вже йдуть 22-го року. Це говорить про те, що ми непереможні, що ми продовжуємо і віримо в нашу перемогу і доставляємо техніку, продовжуємо доставляти техніку. Бачите, кентавр 200-й 200B-9. Цікаво дуже, чому 9? Не можу зрозуміти, але капот ми бачимо кругленький, як в Булатах. Також виносний генератор набік. не незалежний звичайний насос. Генератор також ми можемо переставити, якщо вам це потрібно. Можете замовити таку послугу. І ми бачимо аналогові трактори. Це у нас зубри 250-ті. Вони йдуть повністю на такій же самій колесній базі, з таким же самим функціоналом, з таким же самим регулюванням полуосей, з такою же самою блокіровкою полуосей. І мають ту ж саму ціну, але мають такий більш агресивніший вигляд і тому можуть здаватися мощнішими, сильнішими. Але це повна неправда. Це тільки психологічне сприйняття нашого зору на мозок. Насправді воно також залишається з тим же самим нутром, як і кентаври. Нагадую, що бачимо, да, тут колія вуща, тут колія ширша, і він може здаватися потужнішим. І також маємо вже переходну модель, наближену до аналога шифінга. Це Зубр 240-й чи 245-й. Він вже йде з трьохточкою, валом відвору потужності, і йде з аналоговою шифінговською коробкою, з трьохступкою, повишеним, пониженим режимом. От, і такі тут теж булати, як і зубри, як і кентаври. Такі вже це на ваш смак, тут захований генератор, дан зразу йде. Але з тим же самим функціоналом пропонуємо вашій увазі. От. Я думаю, що ту інформацію, яку я зараз вам надаю, ви багато хто її знає. Майте терпіння для тих, хто тільки що почав цікавитися технікою і йому, можливо, щось не зрозуміло, що зрозуміло вже вам давно. Я дуже розумію, що ви, користувачі техніки, знаєте набагато більше, ніж знає продавець. Це ми дуже прекрасно розуміємо. Але майте терпіння, ми рекламуємо товар, ми продаємо його, ми робимо відповідні послуги по доставці, по предоплаті, по сервісу, по обслуговуванню. Ну, тут є аналоги шифінгів. Я бачу, що це, мабуть, 350-та ДВшка. Це 35-сильний двигун КМовський, 185-й. На широких, великих, на 9,5 на 24 колесах, він задньопривідний, він йде без блокіровки. Теж демократична ціна, противаги, все є. Маємо лінійку ДВшок, 240-х, 244-х з блокіровкою, без блокіровки, звичайних. Також теж можете телефонувати. Є лінійка японської техніки. Тут у нас стоїть Ісекі, 155-й. Мені дуже подобається японська техніка, її дуже прекрасно використовувати в місцях, де не потребується великий об'єм обробітку землі. Але це дуже сучасний на сьогоднішній день трактор, незважаючи на його реальну дату виробництва. Нагадую, для того, щоб купити трактор японський, то, що ви запитаєте у менеджера, якого він року, 88-го чи 76-го, воно взагалі ні на що не вплине. Більш важливо його ізнос, реальний моточаси і реальні ділянки, які він обробляв. Якщо він працював у воді і обробляв фрезою рис, то взагалі по барабану, скільки цей самурайська коробка витримала навантажень. Вона ще пропрацює до 10-15 років, а то й більше. Ну, в переважному своїх випадках Ісекі, Кубота, Янмар, вони пропрацюють ще. Трицикли у нас є також, отакі вантажні мотолідери, Геркулеси. До речі, на деякі трактора дуже знизилась ціна від тієї, яка існувала до сьогодні. Звичайно, ми розуміємо, що долар подорожчав, що важче стало купляти техніку, але ми розуміємо, що дійсно деякі моделі, які ви можете подивитися на сайті, вони упали у своїй ціні. Це стосується шифенгів, це стосується деяких моделей джим, це стосується, до речі, навісного обладнання фрез китайських. На $200 упали ціни. Скільки коштували і скільки зараз коштують, ви можете побачити на нашому сайті. Переходьте на сайт Мінітрактор Україна, в смартфоні, на комп'ютері. Ссылка тут під цим описом, і ви можете побачити наявні моделі. Тут же у нас розташовані трактори більш люксового преміум класу, вже починається. До речі, є Dongfeng з реверсом, які йдуть з однодисковим щепленням і з двохдисковим. Різниця в цінах також $150–200. Сороковки, ДТЗ-шки – це топові моделі всіх сороковок, які існують, наряду з Dongfeng'ами, наряду з Лаволами 404-ми. 3 роки гарантія на цю техніку, вона вже йде більш потужна, більш ресурсна, і їй можна обробляти більші ділянки землі. І демократичні є трактори, кентаври, ви бачили на останньому відео, кентаврів тут було дуже багато. Тут було техніки, просто дуже багато техніки кентаврів. Стояли майже 7 чи 8 тракторів, ви бачите, стоїть вже 3. 3 кентавра. Тут повністю стояли лаволи, 354, 244 з реверсом. Ще тут були джими. Вони продані за тиждень, оця ділянка вже запустіла. І отут от бачимо, що місце Dongfeng'и стояли G2 з двохдисковим щепленням, а є просто Dongfeng'и 244 DG. Це з однодисковим щепленням, щоб ви розуміли. Юто теж по зниженій ціні на $1000 цей трактор відпускає Дніпропетровськ. І HPX, звичайно, теж стояли в дуже великій кількості. HPшки, HPX, ну, штучки 2 тут було точно плюсом. Їх вже немає. Вони стояли тут 2 зелених, 2 синіх. Залишається вже 1 синій, 1 зелений. Да. І HPшка чорна так і стоїть непродана. І, звісно ж, кабініки плюс преміум якості 55-ті. На 50 кінських сил, на 40 кінських сил. До речі, ще раз нагадую, може хтось напише під цим відеороликом бла-бла-бла, переходь до цін. Невже так важко казати ціни? Я нагадую, по-перше, на сайті ціни всі вказані, точно, чітко, над сайтом працюють. Ми його зробили для того, щоб ви могли без всяких відеооглядів зайти і натиснути туди, куди вам потрібно, а не куди вас ткнуть. Чи чекати, поки там озвучать ціну. Це дуже недоречно. Відеоролики робляться для того, щоб просто побачити кількість, побачити відвантаження, побачити, як він дійсно виглядає на камері. Тому що картинку можна редагувати. І можна її там, я не знаю, фотошопити. Ілі вона може, наприклад, там колись, да, ДТЗ-шки йшли там без, наприклад, підлокотників, да, і воно може стояти без підлокотників, чи ще щось. От. Таке може бути. Так що, іменно на сайті ви можете ткнути туди, куди вам потрібно, і можете керувати, регулювати, тобто бути хазяїном на тому сайті, і самі клацати. Так, подивлюсь трактори на стільки кінських сил, подивлюсь трактори в мототракторах, в міні-тракторах, тракторах з кабініками, тракторах до 40 кінських сил. Подивлюсь власними очима ціну, подивлюсь курс долара, підрахую і зателефоную. А тут подивлюсь відеогляд, як він виглядає. І саме тут ви можете бачити більш детальні огляди, тест-драйви, порівняння, і переходити на сайт і потім дивитися ціну. Плюс-мінус ми можемо називати в відеороликах ціну, але нагадую, що ми реально йдемо далі, час минає, ціни ростуть, долар колихається, і реально буває таке, що за день може змінюватися гривнева ціна. Тому недоречно тут називати ціни. Плюс-мінус можна, да, сказати, що цей трактор коштує на сьогоднішній день Кентавр 160 $2600. В комплекті до нього буде йти плуг і фреза. Доставка буде безкоштовно, безпредоплатно. Цей трактор буде коштувати 4400 з фрезою, 3650 без фрези, да? І цей трактор коштує Кентавр 3150 з плугом і фрезою, як і Зубр, як і Булат. О, на сьогоднішній день там на 20.10.2020 року. Але так кожен раз ролики ми знімати не будемо. Тому просто, щоб мінімізувати витрату енергії вашу і нашу, ви користуєтесь сайтом. Зараз ви дивитесь переважно нас з телефону, і тому ви можете зробити одним кліком, кнопочкою натиснути на силочку, на посилання і зайти на сайт. І там вже все побачите. І там вже зателефонувати. І там вже прийняти рішення, проконсультуватися, домовитись за доставку, перепитати якісь технічні характеристики і до нас вже, і чекати вже техніку у вас на подвір'ї в назначений час. Тому всім доброго, гарного дня, шановна громада, ми обов'язково переможемо, бо за нами правда і з нами Бог. І ми в це віримо. І тому ми продовжуємо працювати і не застрягати, а йти далі у розвитку, не даючи врагу ні п'яді. Всім гарного, доброго настрою. З вами був канал Мінітрактор Україна. Нехай щастить!